Привіт, друзі! Мене звати Олександр і я бренд-бариста мережі кав'ярень Креденс. Сьогодні я хочу вам розповісти, як просто приготувати каву вдома і які методи для цього ми можемо використовувати. Перший метод, який буде найшвидше приготування кави та найнасиченіший смак – це аеропрес. Він використовує метод заварювання тиску і складається з трьох розбірних частин – плунжер, основа та портафільтр. Також в комплекті завжди йдуть паперові фільтри, які ми використовуємо для приготування. Ось такі. Другий метод – це Chemex, винайдений в Америці в 1941 році. Його дуже легко готувати. Потрібно лише вставити паперовий фільтр, засипати 36 грам кави та залити 500 мл води. На виході ви отримаєте каву, схожу до фільтр-кавоварки. І третій метод – це V60, винайдений в Японії. Керамічна воронка з ребристою поверхнею, що дає більший контакт кисню при заварюванні та більше можливостей для зміни смаку напою. Напій виходить з більш багатим букетом аромату та смаку, але його складніше приготувати. В наступних відео ми будемо розглядати кожен метод окремо та як його приготувати. Сьогодні з цих трьох методів ми приготуємо метод, який готується найшвидше – аеропрес. Приготуємо аеропрес. Я сказав, прибрав інші девайси. Для приготування аеропресу я обрав каву Honduras Las Calaveras натуральної обробки. Проте, взагалі, як обирати каву для ваших методів приготування, ви можете подивитися в наших попередніх відео. Для приготування аеропресу ми використаємо 18 грам зерна, трохи дрібнішого, ніж середній помел. Після того, як ми змололи каву, беремо аеропрес та дістаємо плунжер. Відкручуємо портафільтр та вставляємо два паперових фільтри. А ви напишіть в коментарях, чому ми використовуємо два фільтри. Далі ми засипаємо 18 грам змеленої кави в аеропрес. Маючи професійний чайник, я попередньо нагрів воду до 94 градусів. Якщо ж вдома ви маєте звичайний чайник без терморегулювання, ви можете просто його підігріти до 100 градусів, а після відкрити кришку та зачекати близько 4 хвилин, і потім починати готувати каву. Перше вливання я роблю 50 мл. Це буде наш блум. І чекаю близько 25 секунд. І далі доливаємо доверху. До 200 мл. Поки наша кава настоюється 1 хвилину, ми промочуємо паперовий фільтр гарячою водою в сервер, який будемо готувати каву, для того, щоб кава не отримала затхлого паперового аромату та смаку, а також, щоб трошки прогріти сервер та він не забирав температуру нашого напою. Також в наборі до аеропресу йде підставка, яка допомагає зручніше готувати нам каву. Далі ми закручуємо аеропрес, портафільтр і тут ще в нас залишилося повітря. Ми повністю витискаємо повітря. І щоб не розлити, легше поставити ось так. І потім перехилити. І витискаємо також близько півхвилини. Ми не дотискаємо до кінця, щоб не переекстраговувати наш напій. Тобто тут трошки залишається водички. І знімаємо його. Як смачно пахне. Також, якщо напій вийшов занадто концентрований, перші рази, коли ви підбираєте собі помел, ви можете зробити байпур. Це вливання після того, як ви вже приготували напій, щоб зробити його менш концентрованим. Дуже інтенсивний аромат, але пити її незручно, адже це попече нашу ротову порожнину. Тому ми чекаємо 4 хвилини, щоб кава трошки охолола, кислотність в ній трошки підніметься, і це буде ідеальний баланс смаку для першого ковтка кави. Джус. Дуже смачно, дуже насичений смак. Солодкий, кислий, але при тому не гіркий. Ідеальний баланс смаку. Як дегустувати каву та оцінювати баланс смаку, я розповім в наступному відео. Щоб придбати аеропрес чи каву, ви можете перейти на посилання на наш магазин під відео. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб ми робили більше контенту.